Наша пригода нарешті стає серйозною. О! Що? Ніколи не бачила таких грибів. Вони такі великі. Гриби небезпечні, не чіпай їх. Скільки ти ще речей не бачила ніколи в житті? А може вже досить нам пригод? Як це? Хто це? Дівчина? Ай-яй-яй. Ой, вибачте, там монстр. Ох. А це... монстри, так? Що ж нам робити? Ну, ми повинні битися з ними. Ой! Що ти, біса, робиш? Я з ними розберуся. Ти можеш бігти? Так. Ви, тікайте. Зрозумів. Отримуй!